Щоб жити, потрібно сонце, свобода і маленька квіточка. Так казав Ганс Христиан Андерсен. Важко сперечатися з великим каскарем. Отож, не соромтеся, купуйте букетики для коханої людини. Дякую, я себе відчула в ролі продавчині. У Вінниці біля зупинки Отамановського відкрився новий павільйон квітів. Він фактично замінив стихійний ринок Троянда, який існував на Соборній десятиліттями. Тут понад півсотні сортів квітів, привезених з різних країн світу. Гвоздики з Нідерландів, тюльпани з Голландії та навіть Кенії. Безліч екзотичних та наших українських рослин. Саме найдальше, напевно, що це Еквадор, Колумбія, це Південна Америка. От, це приїхали сюди півземної кулі. Ми, наприклад, вирощуємо там троянди, хризантеми, ельстрамірію. Павільйон має площу понад 200 квадратних метрів. Тут є спеціальна холодильна кімната та кондиціонер, який підтримує оптимальну для рослин температуру 15 градусів. Також в магазині централізоване водопостачання та туалет. Рада за цих продавців, що їм не прийдеться мерзнути на тому холоді, на тому морозі, і нікому не прийдеться там ховати ці квіти, мерзнути, а заходиш сюди і таку красоту ти дивишся. Рада за те, що у нас все-таки розвивається місто, і в місті робиться все краще і краще для нас. Перші відвідувачі отримують знижки, втім квіткарі обіцяють, це буде регулярно. Для любимої жінки. Я зустрічаю свою донечку з танців і почула, що грає музика. Вона мені телефонує, каже: мама, тут грає музика, давай зайдемо, подивимося, що тут таке. І ми зайшли, а нам якраз потрібен букет. У Софійкиної подружки сьогодні день народження. У країні квітів також пропонують купувати вазони, горщики для рослин, землю та добрива, а ще букети на замовлення. Запровадили і нову послугу – доставку. Навіть якщо я не на роботі, я вдома можу відправити по вайберу в соцмережі, що є в наявності, і так само людина звертається і приїжджає пізніше, або ми доставкою доставляємо ці квіти. Новий павільйон квітів за півроку побудували 4 підприємці, які свого часу працювали на стихійному ринку Троянда. Вони відгукнулися на пропозицію мерії звести цивілізований магазин, аби не мерзнути взимку на вулиці та не псувати і без того тендітний товар. Було дуже тяжко, дуже багато псувалося, бо літом, коли дуже жарко було, ми як могли їх там і обризгали, заматували, ховали. Зараз зимою ми їх в ящики ті ховали. Нам міська рада надала землю, дала можливість. Переваги, ви ж не самі бачите, великий гарний магазин зі всіма умовами. З відкриттям павільйону квіткарі вітають хлібом і сіллю, подарунками та солодощами. Цвітання, щастя, удачі, бабла. Магазин працюватиме цілодобово. Квіткарі обіцяють, ціни на квіти не підніматимуть, хіба що трішки на свята. Але запевняють, завжди підуть на зустріч і складуть як бюджетний букетик, так і дизайнерський. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал Віта.